Друзі, всім привіт! А ви пам'ятаєте часи, коли у нас ще не було такої кількості американських бітків? Я пам'ятаю ці часи, і я точно пам'ятаю, що ми не радили автомобіль. Окей, фарбований, нічого страшного, але якщо він же шпакльований, ми це не радили. І зараз пройшло вже 6 років, так, друзі? 6 років пройшло, як наша держава широко розкрила ворота для ввозу битків. Знизили ціни на розмитнення саме нових автомобілів. Чому б не купити автомобіль з маленьким пробігом? Бо коли маленький пробіг, то знос всіх деталей, трущихся. Я нагадаю, що в моторі їх приблизно там до 5000. Деталь залізючих всяких, що крутяться, вертяться і... Чим більше пробіг, тим більше воно чаще виходить із строю. То чому б не купити автомобіль? Да, дійсно клас, із невеликими ушкодженнями. Так от, раніше це було дійсно невеликі ушкодження, тому що люди завозили автомобілі обережно. Вони розуміли, що якщо машина буде в тоталі, то є величезний вибір. Можна купити інше, і це можеш купити собі вісяк. Так от, за останні 6 років я вам зараз доведу думку того, що якщо раніше нам це не влазило в голову, то зараз ринок диктує такі умови, що це взагалі є норма. І це нічого страшного, бо на ринку є ще набагато гірше. І все це завдяки американським біткам. І на прикладі шалених BMW-стів, що таке BMW, я точно знаю. У мене був BMW, правда, це було давно, це було в 90-х, але емоції я зараз згадую. У мене був 30-й кузов на моторі 2.5 на повному приводі. Це був такий ра-та-та-та-та, що просто піпець. Я пісявся від щастя. У мене не було більш потужного автомобіля в житті. А зараз технології дуже сильно шагнули вперед. І то, що та людина, що хоче придбати собі BMW, ти його не становиш нічим. І ось ми маємо сьогодні BMW начебто з дуже лайтовими ушкодженнями. Але що це за наслідки? Пропоную подивитися в цьому відео. Традиційно розповім про саме замовлення. Ми маємо разовий огляд. Разовий огляд – це коли нам треба розповісти всю інформацію про один конкретний автомобіль. Це огляд в місті Рівному. Я нагадаю, що ми є в Рівному поки що, в Вінниці і в Києві. Чому задумався? Тому що у нас зараз плани на найближчі 2 місяці вийти в інші регіони, але це не тема відео. Зараз повертаємося до того, що нам треба оглянути BMW, BMW 5 серії. BMW 2-літровий, він такий середньорозмірний седан, і він повнопривідний. Автомобілі такі коштують від 20 стоящі на коленях до режим космонавт 55 тисяч доларів. Ну, коротше, до 50, 55 – це одна пропозиція, і то не зрозуміло чому. Напевно, людина так хоче. Хоче – окей, нехай продає. Машина начебто нижче середини ринку. Це такі 28500. Ну, середину це десь близько 30-32, щоб було зрозуміло. Треба ще зазначити, що у нього автомобіль цей, у нього, у продавця, що продає, був зазначений як ДТП з Америки. ДТП трохи з ізюмінкою, трохи пізніше до цього повернуся, про саме ДТП. 28500 доларів коштує цей автомобіль, і нам треба з'ясувати, наскільки якісний був зроблений ремонт. Тому що хлопець, що замовив у нас огляд, він же отак денюжку зажав кулачок і каже: хлопці, я от прямо зараз готовий купити цей автомобіль. Якщо десь там щось трошки не туди, мені пофіг, я вже хочу забрати цю машину. Але перед тим, як ми безпосередньо поїдемо дивитися цей автомобіль, я пропоную подивитися, яким він був, ну, наприклад, на Авторіо. Дивимося, от дуже чудернацький автомобіль. І все класно, і все у нього рівненько. Отак от навіть місце ушкодження, він показує все чудово. Чому я так кажу? Тому що я знаю, де ушкодження. І щоб показати вам, копіюємо ВІН-код автомобіля, заходимо до сервісу CarVertical, нажимаємо на посилання, внизу я залишу посилання під відео, натиснув на код, ви отримуєте 20% знижку, або можете засунути промокод 1авто і також отримаєте 20% знижку. Отак от дивися на автомобіль, ну начебто нічого поганого немає. Ми розуміємо, що є ушкодження в задню праву дверку, зачепило ще і передню праву дверку. І начебто оце єдина фотографія, де можна подивитися, що тут трохи боляче автомобілю, а саме задньому правому пройому. Відремонтувати цю історію можна різними шляхами. Від того, щоб трошки відрихтувати і зашпаклювати, до того, що вирізати шмат кузова і вварити новий. Ну, звісно, що проміжуточний, самий яскравий варіант витягнути на стапелі все в ідеал, і верхню накладочку її просто вварити нову, мається на увазі сход оцей з арки і шматочок цього порогу.
І так, на жаль, зараз це норма, але якщо весь остальний кузов залишився на місці, то плюс-мінус можна сказати, що по низу ринка машина нормальна. Але враховуючи серед тих бітків, що зараз є, оце просто лайт. Їдем дивитися. BMW, п'ятерочка, починаємо огляд кузова. Я вже її так от легенько передивився попередньо. Капот в нас кольоровий, тобто алюмінієвий. Капот в гарному стані. Вона була полірована, зрозуміло. Є такі от різні от моменти по ньому. От, тобто сколи, тобто присутні. Тобто видно, що машина експлуатувалася. Є трасовий пробіг, якби по капоту претензій немає. Значочок в хорошому стані. Значить, фари в нас трошечки запіскоструєні такі. От, вони не поклеєні, нічого. Її 16-го года. Машинка полірована, видно до цього проктроніка лізли, бо до нього його там з проводком були проблеми. Ущільнюючі резинки не було. Ця фара так само оригінальна. В самих фарах вроді би чисто, є якісь такі от моменти, от видно, да? Я бачите, такий мелкий течочок тут. Але працює. Тут теж. Тут теж. Йдемо по крилишку з крилами. Тут питання яких нема. Так, давайте швиденько. От паста, до речі, видно, біленьке. От, зараз по бананчику пройдемося. Тут по бананчику теж був течочок. Десь я його тут малював. От, бачите. 400, 200. От 700, бачите. Тобто десь отут, от. І вона сама по собі, і вона сама по собі стоїть ганенько. Її погано поставили, з тої сторони набагато краще стоїть. Ну це, як кажуть, робилося в Америці. Щоб подивитися в цій от зоні, де у нас була ситуація, то можна тут слігенця приспустити. Бачите заводську точечку, яка от продовжується до кінця. Тут так само. От. З цієї сторони удару якогось сильного не було. Мушу відобразити. От вона подушечка. От вона на місці. От, як кажуть, ізолентою не скручено. Стоїть на місці. Все нормально. По дверям 108. По дверям з цієї сторони питань ніяких немає. От. Да, бачимо на хромі отакі от моменти. Ну, в принципі, якби має місце бути, можна зробити антихром. Тут, в принципі, зауважень я не маю ніяких. Тут точно так само. Тут у нас теж все, в принципі, норм. Показуємо трямку. Тут прямо трямці питань немає. По цій двері. Тут трямочка, окей, теж. Слаба сторона. Тут це тільки оця от момент, є в нас хоч попльовано підкрашено, але хочу от зауважити, що слой цинка вони зберегли, тобто є ситуація, але цинк тут присутній. Відповідно, можна ще перевірити, що робилося по цій от ємці, бо видно, як починається підтирання і воно ось тут закінчується, от воно починається і ось тут закінчується. Є отакі от потертості по цьому, ну, по дверям сама резинка натираємо. Тут немає ніяких зауважень, стоїть все рівненько, гарненько. Фара стоїть в зазорчику, задня кришка багажника, вона у нас в нормальному стані. Значить, по багажнику є у нас тут такі от, така от мелоч, погрузка-вигрузка, як кажуть. Тут у нас знизу. Нормальний заводський непрокрас бачимо по кришці. Кришка, в принципі, стоїть нормально. Маркувальні всі присутні наклеєчки. Тут запитань ніяких немає. Показую. Значить, по заднім фарам. Трошки в фарах щось є. Ну, вони з Америки приїжджають, не буває отаке от. Тобто в фарах така якась мусорінка. Ну і стоїть вона тут рівніше, краще, наприклад, чим тут. Ну, зараз покажу. В цій фарі теж є така от мусорінка, скажімо так.
Тут теж чуть-чуть присутні. От це полірували. Тут у нас, бачите, зазорчик зразу видно. Ну от, не стоїть вровень з фарою. Давайте підсумуємо, що ми тільки що побачили. Значить, чому ми зразу до смоколиків не пішли? Тому що у нас є певна історія, ми йдемо по чек-лісту і ніяк інакше. Тому що, якщо йдемо до смоколиків, дуже велика історія про любить щось ще. Так от, що ми побачили на даному етапі? Ми бачимо трохи запіскаструєний бампер, фари. Це дрібнички, декілька сколів є. Ми розуміємо, що по стойці є такий трохи неприємний удар. І продавець нас запевняє те, що це було зроблено в Америці, він про це ще нічого не знає. Так іноді ще буває, коли автомобіль розвантажують і його коцають. Чому там нема ніякого варювання, я вам зараз розповім. Там цинк пробивається скрізь, навіть під 700 мікронами шпаклі. А коли йде варювання або зварювальні роботи, або навіть з потером, коли притягуєш, то цей покриття, воно зникає. Тому ми розуміємо, що там просто була легесенька вмятинка. Була і була, нічого страшного. Поки що це саме страшне історія, що ми маємо на кузові. А тепер переходимо до смоколика. Це сторона, де якраз були проведені, скажімо так, роботи. От. Тобто давайте будемо якось по елементах бити. Тобто тут, а ще зверху, скажімо так, нормально. Тут, якщо знизу, теж тут топириться трохи. От, тут теж пішло перекрас, от, то, що зачищалося, от, тут був вже самий такий зачесон, скажімо так. Далі ми зараз вернемося, я зараз покажу тут по банану спочатку, що, наприклад, до банана тут ніяких ситуацій взагалі нема. Наприклад, оця ситуація стоїть досить непогано, якщо рівняти з отою, от. По банану хорошо, так само зараз відображу по криші. Саме кольорова криша, все нормально. Значить, візуально тут погано поставили. Можна було краще поставити. Тут по хрому теж є нюанси. От. Невеликі, менше, ніж там. Тут взагалі краще з цією дверкою. От. По ручечка теж є тут такий от нюанс. Треба приклеїти. Потім до внутрянки вже будемо докопуватися. Тут є шовчик. Він десь приблизно отут. Отут. Але зараз таку зовнішню сторону передивимося. Тож тут вона трошки випирається, дверка, бо вона, бачите, не попадає в рівень. І вона трошки на себе. От, бачите, да? Так, у нас тут тривога. Значить, шовчик я був попав гарно. Оце по зовнішній. Якщо брати, наприклад, дверку, то дверка без нюансу. Вона рівненька, вона кольорова, тобто алюмінієва. От, тобто вона без вопросу, ця дверка. Весь вопрос йде во внутрянці. Це теж дверка передня права, вона так само нормальна, без нюансів. По крилишку точно так само, кольорове крилишко, все нормально, без питань. Значить, видно, що крутилося, бачимо. І тут у нас шовчик, шовчик він десь отут, от, десь він отут, отут десь. Підрізалось воно постукати. Грубо кажучи, отак от. От. Заводили вони його інтересно, якось звідси. Ну, я продавець фотографії показував. От. Ось якось отак. І тут вони десь закінчили, коротше. Бачите, чітко попав. От. Тут вони десь закінчили, коротше, з цим шумом. От далі, як ми будемо зараз підніматись, то значення будуть, коротше, менші. Тут, як я буду опускатися, значення будуть виростати. Щоб так взяти, то отут. І отут, типа. От. Трошки косячнули вони тут. Косячнули вони тут, бо тут можна було б його покрасити. От. Значить, понятно, що дверки дві демонтовувалися тут. Ну от. Ось зараз я стукну. Бачите, тобто оця от панель. Ми тут теж мусили це все діло якось виводити. Якщо підніматись далі, то тут ще на стоїчці є шпакля отут. 1128. Ну, тобто тут ще підшпакльовано це все діло. Тут трошки виводили, бо тут такий цей, ну коротше, маємо, що маємо. Якщо подивитися на цю петлю, то вона в ідеальному стані.
Тут так само, якщо подивитися, то по стоїчці теж бачите видно, 1117. Тобто вони сюди врізалися. Це теж трохи демонтовувалося, понятне діло. Ця подушка була підстрелена. Ну, тут того трошки його підвернуло, він підламав. Вона звідси вистрелює. Кажу подушечку, так, щоб вона була видно. Значить, от вона. От вона є, вона на місці. Вон бачимо точку, тут прижалися, тут тягнули вони її. Тут. Отут видно тягнули. Отут видно теж. От. Потім тут ще видно. Це вони прихватувались. Мусили. Зараз я. Мусили потягнути. Бо удар був такий просто, що них варіантів на самом деле особо не було. І там далі от теж. От. Це все характерні ознаки стапельних робот. Без кузовних робот нікуди без стапеля не дінешся. І я теж видно. Воно під резинку його. В експлуатації, скажімо так, не видно. Якщо підсумувати про цей ремонт, ну, ми коли їхали, ми розуміли, що там буде або безліч шпакльовки, або варений шмат кузова з іншого автомобіля, або зроблена акуратна якісна накладка, а то всередині ну, у нас картинка, якісний ремонт, це коли все розшивається, все виріхтовується, що там потрібно, зверху ставиться красива накладка, трошки шпакльовочки і все причудово. Зараз ми по факту маємо те, що там ну, безліч шпакла, чи шмат кузова врізаний, чи просто накладка, ми це з'ясуємо трохи пізніше. Із доброго це те, що не мучилися з дверями, не встановлювали їх, хоча іноді таке є. Їх просто відкрутили з одного автомобіля, прикрутили на інший. Це добре. Також з подушкою безпеки так зробили. З одного автомобіля прикрутили на інший. Друга історія, чи її приєднали, або там стоїть сопротивлення, як буде українською? Опір. Запчастина опір. Ну окей, нехай буде опір. Супротив, опір. Як хочете так називати. Коротше, обманка одним словом. І це нам ще треба з'ясувати. А зараз пропоную подивитися далі по чек-лісту, сам салон і під капотку. А потім вже поїдемо на СТО. Так, по кузову під капотом. Тут у нас все окей. Там точно так само. Значить, там по петлям теж все нормально. Цих штучок нема. Тільки від заводу мають бути оригінальні у нас стіжки. От, ця стіжка теж оригінальна. Germany. Так, капот тут не крутився. Тут не крутився. По цих ситуаціях тут нормально. Там теж нормально. Тут теж цієї штучки нема. Крила стоять на місці. Не демонтовувалися. Тут можна підняти цю резиночку, подивитися на болтики. Нормально в хорошому стані. Болти крутились, не мутились зараз. Я не бачу, що перепаковувалися. Оригінал BMW. Верхня ця стоїть. Кліпси її. Кліпси є всі, вони на місцях. По жидкостям зараз пройдемося. Тут у нас нема нагара нічого, ніяких осадків, скажімо так, все чисто, красиво. Тут так само. Хорошо. Так, тут у нас так само відкладень ніяких нема. Тут так само маємо рівень. Значить, по половинці тут у нас так само нормально. Емульсії нема, нічого такого нема. Тут, в принципі, в нормальному стані. Всередину бачимо, само лакової підкладень немає. Там всередині щось блістить, бачимо. Щось якесь теж маленьке відкладення таке є. Теж видно щось там. Така як шубка присутня. Кранчик на місці. Все на місці. Жирончик на місці. Тут у нас саме добре. Тут кондиціонер. Жирончик теж все хорошо. Тут теж окей. Бачу я нічого такого, щоб я там серйозних підтікань. Акумулятора 850 CCA. Ми вже все забили. От 850. 94% його життя. Тобто дуже в хорошому стані, заряджений на 98. Супротив 3 Ома. З 850 виживших, скажімо так, 799-800. І вольтаж, в принципі, 12,7. Досить непоганий. Тобто акумулятор в досить непоганому стані. Цей акумулятор не хочу показати. Це є трошки
Має гірші показники. Значить, живий він на 70%, заряджений на 63%. Ампіраж, сопротивлення почти 6. Ну, до 7 може бути. 600 ампер, живих 421. 12,3 його, цей, його заряд. Просто треба підзарядити його. Заводиться воно добре. Працює. Його не труханить. Владіння сюди видно. Це сухеньке. Коротше, нема нічого. Нема. Підкапотний простір, що можемо підрезюмувати? Ну, якщо чесно, то з точки зору технічної, там плюс-мінус все нормально. Ну, єдине зауваження, що там четверта парсунка, ми розуміємо, що вона вже тече в соплях, треба її перевщільнювати, а щоб подивитися на всі інші, треба замивати. Але то історія така, вона недорога на цьому двигуні. Із такого маленького неприємного, це то, що залишок одного акумулятора 90%, іншого 70%, це вимірюється акумуляторним тестером, він зразу бачить і життєдіяльність акумулятора, і його ємність остаточна. Для чого це цікаво? Перед зимою оцю штуку мірять важливо, тому що зараз, якщо на тепленько воно прокрутило, мастило, воно рідке, то взимку воно густе і треба дуже багатецько стартової потужності самого акумулятора. І якщо вона буде така полуздохша, там залишок 35-40%, то вангую, що хрен ви заведетесь вже при мінус 8-10 градусах мороза. Мінуса, звісно. Тому що мастило замерзає. Ну, ще залежить від того, яке мастило залити. Але в середньому це дуже така вже стрьомна штука. Але до зими ще далеко, і там не 40%, а 70%. Просто констатуємо факт. Фарі в неї рідні, все нормально, одним словом. Ідемо далі. По салону. Тут така трошечки ця шкіра, вона така от побрижена, типу. Знизу тут сухо. Водійська, в принципі, ця працює. Тут не забито. Щелей тут нема ніяких. От. Має трошки вона люфт. Поверху, в принципі, нормально. Тут нормально. Там ззаду нормально. Кріпежі, до речі, в нормальному стані. Тоже в нормальному стані кріпежі. Ця сторона тут, в принципі, зібрана плюс-мінус. Понятно, що де були роботи, то трошки грязноватенько такого, але воно, в принципі, більш-менш зібрано. Ну, оці ще моменти теж, от, накладочки такі. У них є такі от пошкодження різні. Такі от моменти на цих сітухах. От, це то, що воно вже тут підрепує, ну, трошки грязнуватого. От, а так, в принципі, сідуха більш-менш виглядає. Тепер до водійського сідушка. Теж тут є такий момент з нею, от. Тут теж трошки якийсь надривчик. Ну, тут теж є відножок в такій ситуації. От, відножок є ситуації. Трошки треба її десь тут приклеїти. Руль не фарбований, не мотилось, не робили з ним нічого. В оригіналі руль її, це похвально. По КПП бачимо такі от моменти, це хтось з кольцом їздив, як зазвичай. По цій теж є, її треба пополірувати тут всередині. Покажу, є телефон, провідна зарядочка. Заряджає. Тут хорошо, працює отлично. Тут у нас, от я відкрив, підсвіточка не працює, видно. Є на парковочні ці, відключаємо. Показується передні парковочні, там якраз на ця. Видно, що працює десь. Дує отлично. Значить, перевіряємо тепер закриття і відкриття ці. Тут працює, відкривається, закривається. Тут точно так само. Хорошо. Значить, перевіряємо роботу дзеркал. Це працює. Це дзеркало. Теж працює. Раз, відкрився повністю. Бачимо 17-й рік, відкриваємо, люк відкрився, все нормально. Сама по собі ця, вона така трошки, от, бачимо, вона так ходить сама по собі, це вся панелька. От. Підсвіточку бачимо, тут у нас це працює, електричний руль працює. —
Щодо стану салону, той, хто їздив на світлому салоні, мене зрозуміє. Це класний, нарядний, от дуже красивий, прикольний салон. Але є одне але. За білим салоном, за світлим, то треба дуже-дуже ретельно наглядати. Якщо автомобіль їздить частенько, то двічі на місяць, як мінімум, треба бути вам на детейлінгу. Тому що світлий салон цього не любить. От сядете ви в джинсах на цей білий салончик, і через тиждень він вже буде такий трохи гунявенький, синенький, і це все треба фіксити, це треба постійно обирати, десь щось підкращувати. Білий салон – це класно, нарядно, але потребую більше уваги. Щодо стану цього салону, він, ну, чесно кажучи, на мою точку зору, на 80 тисяч кілометрів він трошки дуже сильно зношений. Усю цю інформацію ми передаємо нашому замовнику і кажемо, що час їхати на СТО для того, щоб з'ясувати взагалі, наскільки якісно зроблений ремонт. Щоб це з'ясувати, треба машину підняти на підйомник і подивитися, чи є там шви, десь там повідгибати, позакланяти, десь залізти ендоскопом, подивитися. Він каже, ні-ні-ні, пацани, стоп. Умова була або якісно зроблене авто, або, ну, там і безліч шпакльовки, і воно різане. І тут він каже, я не хочу, тому що у мене вже був авто шпакльований, і ця історія, вона з часом відвалюється. Ну, я скажу так, і так, і ні. Якщо воно зроблено не дуже якісно, воно буде відвалюватися. Це 100%. Я зараз поясню, чому. BMW, неважливо BMW чи інший автомобіль, безліч автомобілів, вони дотацинковані. Коли частину вирізають, цинк порушається. Потім, коли сварним швом ведуть, біля сварного шва цей цинк вигорає. Коли цього нема і оцю штуку не обробить ґрунтом по цинку, то буде трохи біда. Чому? Тому що туди попадає волога і потім ця шпакльовка, вона відстрілює. А волога туди попадає в будь-якому випадку. Я зараз поясню чому. Знаходиться в місті, скажімо так, навантаженому оцей ремонт. Там рядом кріплення заднього моста, і коли на BMW роблять, а будь-який водій BMW раз, другий, третій, навіть якщо дуже спокійний, все одно декілька разів догрішив тим, що ай дай-ка я нажму, машина ж для цього создана. І саме в цей момент іде таке кручення кузову. І коли там шпакльовочка трошки відстає, туди попадає влага. А по весні у вас оця штука надувається і або має поганий вигляд, надутий такий, роздутий, як жаба неприкольний, вже з тріщинами, або просто відвалюється, якщо там зроблено дуже погано. Так от, ми ще не доїхали до СТО, ми ще не з'ясували, чи це класно зроблена історія і просто товстий слой шпакльовки, або там варений шмат кузова. Хлопець каже, я не хочу. Чому не хочу? Зрозуміло. Ну, від себе можу сказати, що можна було б на СТО залізти ендоскопом, подивитися, поглянути, наскільки там либо шмат варений, либо як воно там отрихтоване. Але якщо дивитися на порог пластиковий і порог металевий, там нема дирки під закльовки, і воно приліплено на соплі і плюс двохсторонній скотч, де воно навіть грається, і ця вся штука не пофарбована, а подряпана, то якість ремонту, вона не дуже класна. Це, опять-таки, припущення, що я роблю, що там всередині. Але факт того, що ми бачимо зовні поганий ремонт. І тут замовник каже, стоп, ребятки, автомобіль ми далі не дивимося. Він мені не цікавий. Звісно, що на такий автомобіль, навіть якщо б він його захотів, ми гарантію не даємо. Тому що там порушена цілісність кузова. У нас історія перш за все за безпеку. Наша задача була розповісти, наскільки якісно зроблений ремонт. І от якщо підсумовуючи від початку відео і до кінця, то до 2018 року от таких автомобілів, якщо вони були, то вони були зліплені з двох шматків чи щось таке. І то ця історія була до 2013 року. А в 2013 році, який би поганий Янукович не був, але він для України зробив дуже класну історію. Історія одного вікна. Хто автомобіль ставить на огляд, той за нього і відповідає. І масові історії з перебитими номерами, з машини скльопаними з двох шматків, вони зникли як явище. Да, десь воно з'являється ще, хтось відригується, хтось заново робить, але масово, як в інших державах, от, наприклад, сусідніх підарасів подивитися, там же ж взагалі просто шляпа. Казахстан – просто ужас. От там машину Франкенштейнів набагато більше, ніж у нас. Хоча у нас зараз зняли обов'язковий огляд експерта, і я вангую, що пройде трошечки часу, і все повернеться на свої місця. Але це відео іншої історії. Так от, після 2018 року,
Якщо раніше ми б таке навіть не роздивлялися, то зараз нам треба зафіксувати, чи якісний ремонт там зроблений, чи ні. Ринок нам диктує свої умови, тому що такі автомобілі, вони коштують набагато менше, ніж автомобіль цілий. Але в цілому автомобіля є безпека. А безпека – це дуже багато в нашому житті, тому що купуєте ви автомобіль, ну окей, за 30 тисяч розумієте, що якщо, не дай Боже, вам прилітає в це місце, і якщо там варений шмат кузова, не про яку жорсткість кузова там не йдеться. Воно просто ламається, і наслідки будуть ще більшими, ніж можуть бути. Тому, коли обираєте автомобіль з ДТП, дивитися більш ретельно. Якщо хочете, щоб ми за вас подивилися і принаймні розказали вам всю правду про автомобіль, а в деяких випадках взяли на себе зобов'язання і ще видали гарантію, телефон внизу, пишіть, дзвоніть, у нас розмови безкоштовно. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Дінавто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока.